13-та за Києвом і команда СТН готова розповісти про найголовніші події першої половини цього дня. У студії для вас працює Юлія Буднар. Мої вітання. Затриманий в середу за підозрою в державній зраді помічник-перекладач прем'єр-міністра Володимира Гройсмана Станіслав Єжов протягом декількох місяців був під наглядом Служби безпеки України та доступу до державної таємниці не мав, заявив прем'єр під час парламентської години запитань до уряду. За його словами, Єжов був кадровим співробітником МЗС, працював у дипломатичних представництвах України за кордоном в адміністрації президента та у Верховній Раді, а потім у службі протоколу Кабінету міністрів. Однак його діяльність не привела до витоку важливої державної інформації. Ви знаєте, що таке служба протоколу. Вона займається організацією офіційних подій, зустрічей, в тому числі і він займався перекладом, але наголошую на тому, що в нього не було жодного доступу до державної таємниці. І тому жодних, так би мовити, якихось серйозних втрат ми не отримали. І сьогодні вранці прес-центр судової влади України повідомив, що клопотання про застосування запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою Станіслава Єжова надійшло на розгляд до Шевченківського районного суду Києва. Розгляд клопотання призначено на 15-ту годину. Міхаїл Саакашвілі знову уник домашнього арешту. Апеляційний суд відклав скаргу прокуратури про обрання міри запобіжного заходу екс-очільнику Одеської ОДА, бо ще не отримав матеріали кримінального провадження. Як відомо, 11 грудня Печерський райсуд відпустив на волю Саакашвілі на час розслідування про ймовірне одержання ним з Москви грошей на організацію протестів у столиці України. Таке рішення Феміди не влаштувало прокурорів, які вимагали домашнього арешту і подали апеляцію. Утім, суд розгляне її лише 3 січня, коли отримає усі матеріали справи. Однак адвокати Саакашвілі стурбовані іншим. Є ризики щодо незаконної екстрадиції. В нас є інформація, що Міністерство юстиції та прокуратура міста Києва завершує так звану екстрадиційну перевірку. І вона повинна завершитись саме перед святами 30 та 31 грудня. І, скоріш всього, вони планують винести рішення про екстрадицію. Ми готуємось до цього. Ми позавчора подали від Михайла Саакашвілі новий позов до Міністерства юстиції та до прокуратури та хочемо заблокувати цей процес. Агресор і надалі застосовує танки і важкі міномети на сході країни. На Донецькому напрямку найгарячіше було неподалік Пісків. Спочатку окупанти вели вогонь по наших оборонцях з мінометів 82-го калібру, гранатометів і кулеметів. А згодом посилили тиск і застосували танкове озброєння та 120-мм міномети. Неспокійно було у передмісті Авдіївки та поблизу Кам'янки, де ворог неодноразово вів вогонь по українських укріпленнях із мінометів та піхотного озброєння. Загалом минулої доби терористи 16 разів порушили режим тиші. На жаль, один військовослужбовець сил АТО загинув, ще двох було поранено. На Луганському напрямку у другій половині доби у бік наших захисників біля Кримського стріляв ворожий снайпер. А близько опівночі довкола цього населеного пункту бойовики відкрили вогонь з мінометів різних калібрів. З гранатометів і великокаліберних кулеметів загарбники порушували перемир'я на підступах до Світлодарська. Столичні поліцейські вилучили у чоловіка незареєстрований бойовий пістолет. Під час патрулювання копи помітили підозрілого чоловіка, який сидів у автівці на вулиці Іоанна Павла ІІ. При появі правоохоронця він почав нервувати та намагався сховатися. Під час огляду автомобіля у 33-річного чоловіка вилучили пістолет іноземного виробництва «Глок» із глушником. Також у машині виявили понад 40 патронів до нього. Піротехнічний предмет, схожий на петарду, та ніж. Чоловіка, у якого вилучили зброю та боєприпаси, затримали. Він надає пояснення щодо походження вилучених предметів. За незаконне зберігання зброї йому загрожує до 7 років позбавлення волі. З попередніх пояснень цього чоловіка він сказав, що цей пістолет він знайшов на вулиці кілька днів тому. І всі ці дні возив собою, намагаючись передати поліції. Хочу застерегти всіх громадян, які знаходять на вулиці вогнепальну зброю, вибухові речовини, не потрібно їх трогати, не потрібно їх самотужки вилучати і нести до органів поліції. Потрібно зателефонувати 102.
теж далі від вибуху на вулиці Бурмистренка, 12, отримують матеріальну допомогу. Четверо потерпілих отримають одноразову матеріальну допомогу на загальну суму майже 367 тисяч гривень. Кошти виділять за рахунок міської цільової програми «Турбота на зустріч киянам». Крім того, раніше виділили майже 1,5 мільйона гривень для ремонтних робіт з ліквідації наслідків надзвичайної ситуації. Нагадаю, вибух у житловому будинку на вулиці Бурмистренка, 12, стався 26 липня. Всі мешканці, які потребували відселення, отримали тимчасове житло у готелі гуртожитку університету Шевченка. Київрада пропонуватиме прилеглим населеним пунктам об'єднатися у київську агломерацію. Асоціація виступатиме платформою для обміну думками. Також члени об'єднання працюватимуть над рішеннями, які мають підвищити соціально-економічний добробут усіх мешканців регіону. Звернення щодо об'єднання у асоціацію пропонують направити місцевим радам міст Бориспіль, Боярка, Бровари, Васильків, Вишгород, Вишневий, Ірпінь, Обухів, Коцюбинське та інші. Шукаєте якісну продукцію у столичних виробників? Звертайте увагу на відповідний знак. Цьогоріч його отримали 10 київських підприємств із 40, які взяли участь у конкурсі «Столичний стандарт якості». Переможцями стали виробники товарів та послуг, зокрема харчової продукції, текстильної, будівельної та медичної і страхової спеціалізації. Підприємства мали довести комісії фахівців, що вони відповідають європейському рівню, і декому це вдалося. Наш продукт заинтересовал организаторов конкурса. Мы предоставили образцы, прошли все экспертные проверки, там заключения получили экспертные. Ну и конкурсная комиссия признала наш продукт соответствующим стандартам столичного знака качества. Дуже серйозно були випробування, тому що нам потрібно було продемонструвати і наші виробничі потужності, і наш офіс, і як ми використовуємо систему ISO, яку ми запровадили в поточному році, як працюють наші менеджери, наскільки можна довіряти нам як виробникові. Критерії відповідності продукції до європейського рівня фактично були основними показниками, по яким визначала якість продукції виробників. Цим конкурсом це є певна мотивація для київських підприємців розвивати та підвищувати якість продукції, яку вони виробляють. До експертної комісії столичного стандарту якості наступного року будуть залучені і споживачі. На думку організаторів конкурсу, це дасть можливість змагання виробників зробити максимально чесним і прозорим. У театрі на Липках відбулась прем'єра вистави «Місто» за одноіменним твором Валер'яна Підмогильного. Цей модерновий роман був написаний 1927 року. Його вихід у світ одразу поставив українську літературу в один ряд з кращими зразками європейської тогочасної класики. В урбаністичному романі автор описав селянську українську молодь, яка на початку 1920-х років тисячами тягнулась у міста. Головний герой Степан Радченко разом з односельцями приїздить до Києва на навчання. Він прагне підкорити велике місто, зробити його своїм, а потім повернутися до рідного села. Нове життя! Вони разом переходили кордон майбутнього! Місто не зустріло амбітного хлопця оплесками. Втім, розчарування було недовгим. Здібний, наполегливий, юнак вчиться і пише оповідання про своє революційне минуле. Вдала спроба відкрила нові горизонти. Вже не селюк Степан, а письменник Стефан Радченко підкорює місто. Але й воно, наче хижак, висмоктує в нього соки та совість. Автор роману Валер'ян Підмогильний – фактично ровесник свого героя і певною мірою міг би писати цей образ із себе. Хоча він сказав, що це не зовсім так, але тим не менше це літературне середовище дає нам уявлення, в якому сам автор перебував і відтворив його. Після масових репресій інтелігенції 1930-х, під які потрапив також і Підмогильний, роман «Місто» був заборонений. Нині ж обов'язковий у навчальній програмі. Це вистава, звичайно, швидше за все для студентської молоді і взагалі для людей, які проходять шлях становлення і входження в доросле життя. Ми проходили цей твір у школі, і тому нам стало цікаво, як його представлять у театрі. Трошки відрізняється від книжки, але дуже цікаво. Минуло майже 100 років від часу написання твору. Театр на Липках став першим, хто на сцені прожив з героєм його творчі злети і докори сумління. Оксана Дупак, Дмитро Аліфанов, телеканал «Київ».
Ось такими були новини першої половини цього дня. Як далі розвиватимуться події, команда «Стен» розповість вже о 15-й. Я бажаю вам вдалого дня і на все добре.